Це фаворит весни, крокуси. Ну, напевне, мої улюблені зараз останнім часом. Я для різних квітів підбираю різні аромати. Ну, не завжди я підбираю на бузок-бузок, на троянду-трояндовий запах. Ну, сюди я підбирала запах такий загальний, свіже зрізаних квітів. Вироби із мила Наталя Філатова виготовляє близько року. До цього пробувала різні види творчості, також працювала зовсім в іншій галузі, не пов'язаній з мистецтвом. Але нині викладає творчу майстерність в 4 школах Комунарського району Запоріжжя і в одній з арт-студій дитячої творчості. Перший виріб це я готувалася на море їхати. Було таке мильце з морському стилі, з ракушками, з черепашкою. Я, до речі, не так давно переглядала свої перші вироби, і ну, це було досить непогано. Не пам'ятаю, який в мене тоді був захват, і це вже безсонна ніч. І ще хочу, ну це дуже цікаво. Надихаюся справжніми виробами. Тобто я не можу побачити мило і захотіти. Я можу побачити якийсь букет із справжніх квітів. І в флористичних магазинах я дивлюсь, як оформлюють справжні квіткові композиції. І прагну до того, щоб мої мильні композиції були дуже схожі, ну максимально схожі. І кекси, я у кондитерів дивлюсь ідеї, що зараз модно. Головний принцип, яким керується Наталя, максимально реалістичні, подібні до справжніх квіти. Інколи складно знайти матеріали для виробів, каже жінка, тому закуповує їх в сусідніх областях і за кордоном, зокрема в Чехії та Китаї. Наталя наголошує, для неї важливо, аби мило було якісним і люди ним користувалися. Це мильна основа. Саме та, з якої виготовляється мило. Це сама база процесу. Нарізаю для того, щоб її розплавляти. Розплавляється до рідкого стану, виходить таке, як тепленьке молочко. Зараз треба нарізати все це, поставити в пічку, розплавити. Заготовку треба зачищати, яку треба підправляти, підгинати, якщо щось зайве відрізати. Можна мило виготовляти взагалі з нуля, тобто самим, як хіміки, виготовляти основу і далі з тої основи робити мило. Можна вже купувати готову основу. Так само і формочки. Можна купувати формочки готові, можна виготовляти самим формочки. Ну, щоб от прямо глибоко проникнутись в процес миловаріння, треба спробувати все самому. За словами Наталі, напередодні 8 березня популярністю користуються тюльпани, півонії, крокуси. Жінка каже, коли щось робить, то орієнтується на вподобання людини, для якої старається. Загалом цьогоріч до свята виготовила близько 100 букетів. Я готувалась до 8 березня, тому я, можна сказати, з нового року почала робити заготовки, я почала робити квіти. До 8 березня, звичайно, всі хочуть квіти. Це таке, знаєте, вихід, рішення багатьох проблем. Тобто, коли треба купити і квіти, і подарунок, а тут ти даруєш квіти і подарунок, два в одному. Тобто це може бюджетніше. Альтернативу живим квітам, ось таку композицію з півонії пані Наталя виготовляла упродовж дня. Незважаючи на те, що квіти виготовлені з мила, але мають неперевершений аромат, наче справжні. Потім кожну з голівок півонії можна зняти і використовувати вже, звичайно, в побуті. Мило добре милиться та приємне на дотик, зазначає жінка. Розповідає, що їй зазвичай допомагає чоловік. А ось для донечки Діани, мамине хобі, вже звична справа, оскільки та часто влаштовує майстер-класи для неї та її друзів вдома і в школі. Нині Діані 9 років, але як підросте, планує також виготовляти вироби з мила. Я люблю спостерігати. Буває таке, що я теж хочу їй допомогти чимось. Подобається сам процес? Ну, так. Не важко чи важко? Трохи важко. А що важко дається? Зачищати, фарбувати чи що для тебе складно? Нарізати мило. Наталя Філатова каже, в майбутньому хотіла б влаштувати виставку. Мріє, аби її композиції продавалися і в квіткових магазинах. Маргарита Галіч, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.